Всім великий привіт, Єва і нові акції в Єва. Перестіл 169, колор 13 капсул, 11 капсул, а це який колор? Цікавий колор. А, тут раз, два, три, чотири, а тут раз, два, три. Теж 169, ну і звичайно, що ці алоє вера теж по 169 гривень. Лоск 18 капсул по 179 зараз, всі в асортименті. Лоск 12 капсул, 139 гривень колор. Дуже тішить те, що первольт так був, так і залишився, 99 гривень. Для кольорових речей і для чорних речей. Дуже чудова акція на Аріель. Якщо у вас є карта Єва, купуєте Аріель колор за 489 гривень. І вам одразу на карту вертається 489 гривень. І за ті ж самі кошти ви з карти на другий день. На другий день вам поступають ці кошти. І ви можете ці кошти використовувати зі своєї карточки на будь-які покупки в Єві. Так що от я зараз візьму. Ви собі уявляєте? А я навіть не знаю, що потім брати. Тобто це виходить, що супер-пупер акція. Зараз кажу, що знову я надрукував і щось придумав собі. Можете зайти до консультанта Єва і запитати. Я дійсно зараз візьму ось акція з 26.02.23. Чудова акція, друзі. Скільки тут їх лишилося, можна навіть всі забрати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто це все вертається вам на карту кешбеком. Ось і правила. Гель з першого по другу. А це сьогодні? Треба брати. Так, бачу, дуже хороша ціна на Tide Color. Скільки тут літр, здається? Літр 45, 214 гривень. А капсули Ariel, 10 капсул, 179 гривень. Так, бачу Гала порошок, кіло 800, 173 гривні. Теж в акції. Бачу Persil, 600 гривень. А скільки ж там його? 8 кілограм. Це великий порошок, я зрозумів. Ось є на 4 кілограма 349 гривень Persil. І бачу лоск 199 гривень, 2 кілограма 250 грам. Персіл теж в акції по 229 гривень. Великий персіл 319 гривень. І великий двохлітровий 379. Дуже голосно грає музика, тому так і говорю, щоб заглушити музику. 499 великий персіл, 41 штука. Також бачу в акції Сілан парфумований, літр 200, 141 гривня і маленький 600 мл, 82 гривні. Лінори зараз бачу без акції, Сілани 82 гривні, тут у нас скільки, не бачу, тут 800 мл. В акції великі Лінори 154, літр 420. Кьонен 67,90 літровий, Фейрі 103 гривні літровий, а маленькі по 60, але їх порозбирали. Так, бачу 450 мл по 64, а ось є маленькі 500 літрові, 500 літрові, півлітрові по 47-48 гривень. Є Вошен Фрі 37,50. Акція на сів 250 мл. Містер Мускул, чи хто це? Містер Пропор. Вже тих містерів ціла куча. 148 гривень, 750 грам. Бачу також на змивки акції по 40 гривень кьонене з різними ароматами. Подвійний бреф. Зараз дуже хороша ціна, 85,90. І теж з різними ароматами. А ось бреф сила є навіть за 75 гривень. Два лимона. Так, кубики. 75 гривень, а потрійний бреф 104 гривні, ще дешевше. Бреф колор актив 119 гривень і 135 гривень коштує бреф гель. Порозбирали доместоси по 55 гривень зараз доместоси. В Єві теж дуже хороша ціна на доместос. А от туалетні качення по 79, але це величезні, 900 мл. Теж з різними ароматами. Кьонен можна взяти за 68, 750 мл. Великий доместос зараз 93 гривні.
кольорові, а білий 105. Так, для вікон Містер Мускул. Чи це для кухні? Це для кухні. Усуває жир 84, спрей, а звичайно 67,90. Фейрі для посудомойної машини 314 і Фейрі 24 штуки 209. Також є Кіонен по 119, там 20 штук. Так, бачу знижка на жіночу гігієну. Котекси 45, подвійна 85. Так, тут так само теж 45 гривень йде по 45. Також бачу кешбек на серію Herbal Essences. Теж кешбек, теж купуйте, і на карту вам все повертають, всі кошти. Бонусами на карту. Тобто це все ви купуєте і вам повертають на карту із серії Herbal Essences. Це шампуні, засоби до догляду за волоссям. Шампуні, маски, бальзами, кондиціонери. І на другий день вам на карту Єва повертаються всі бонуси, які ви можете використати, купити будь-що на другий день в Єва. Та ж сама сума. Так, зараз пройдемося, подивимося, які знижки на шампуні. Clear 138. Навіть великий Шаума можна взяти. За 149 тут 750 мл. З різні види, і 400 мл 98 гривень Шаума. Це якась новинка. 300 мл кондиціонери 110, а це що? Теж якісь новиночки появилися. Так, це вже теж ідуть такі хороші. Здається, це Китай по ціні, да? Це Корея, да. Це Корея, це трошки краще, ніж Китай. 336 гривень, це ж зараз зі знижкою 950 мл і вже йде з дозатором. Конфюм. Шампунь для волосся і бальзам для волосся відновлюючий. Так, ці теж йдуть для тонкого волосся. Трішки кращі. Інтенсивне живлення для тонкого волосся. 299, зараз знижка 100 гривень півлітровий. І кондиціонер теж зі знижкою, теж півлітровий. Це досить добре, коли йде дозатор. Теж на цю всю серію Ізюмі йде знижка, тобто акція. Так, тут висить щось про Пантін. А Пантін? Де Пантін? А Пантін? Мовчить Пантін. Не бачу Пантіна. Так, ось Пантін. Бачу Пантін 111, це хороша ціна на Пантін шампуні, інтенсивне відновлення, 400 мл йде, бутилочка, 275 мл йде Пантін бальзам ополіскувач, кондиціонери, до речі, вони йдуть різні, відновлення по 100 і по 111. Так, це у нас йде блиск, спрей-кондиціонер двофазний, розпилювач 150. Мілілітрів 114 гривень. Догляд за волоссям, інтенсивне відновлення. Тут ідуть три ось такі капсули. Інтенсивне відновлення за волоссям. Три капсули по 100, по 15 мілітрів 107 гривень.
Якщо у вас сухі волосся, це, звичайно, після фарбування, після сушок, після плойок, після вирівнювачів. Ось такий є теж двофазний пантін, який зволожує волосся. 150 мл спрей, 114 гривень. Зараз іду з хорошою знижкою маски для волосся. Ось такі великі упаковки, 300 мл по 146 гривень. Живильний коктейль, об'єм та зміцнення. Пантін Провія. Сила води якоїсь, не можу прочитати. Так, кератин. Добре. Шампуні. Ну, це все можна прийти в Єву і вибрати. Також є такий великий, якщо ви часто користуєтесь, тобто у вас на постійній основі пантін, є ось такий великий. Величезна упаковка пантіна на постійній основі. Можна взяти ось таку велику бадью літрову. Так, серія SF теж зараз зі знижкою йде. 81 гривня 50 копійок на всі маленькі 250 грамові упаковки. І бальзами, і кондиціонери. Ось такий двійний еліксир. 126 гривень, 6 олій. Спрею. Також є маски по 160 гривень. Так, тут теж 300 мл, теж 6 олій, теж можна вибрати. Ельсев. Це теж масло, здається, да. Масло, олія. 100 мл, органія, органік, олія для волосся з екстрактом органа. 164 гривня, Ельсев, теж якесь відновлення. 230. Сироватка. 164 гривні. А це у нас експрес-засіб з ефектом ламінації для розгладження довгого та пошкодженого волосся. Тут 200 мл, 194 гривні. Спреї-кондиціонери, як хтось, може, не любить змиваючи, є, звичайно, такі не змиваючі кондиціонери. Трізем по 104, шампуні, бальзами, ополіскувачі. Трізем теж по 104 зі знижкою. Шампунь заміну комплексом 500 мл, 111 гривень. Надає об'єму. Є з маслами охолоджуючі. Ну і багато бальзамів, ополаскувачів. Великий вибір. Також вже з'явилася Сульсена. Це дуже тішить. Великий шампунь 128, шампунь пілінг 154. Сульсена маленька 63. А це не знаю, а 2%. Паста 93. Це паста йдуть 1%, 2%, 93,50. А я думаю, що всі грибуть. Дивіться, всі грибуть щітки. Зараз акція на щітки в Єва. Один дорівнює два. Тобто купуєте одну будь-яку щітку і вибираєте другу у, можна сказати, у подарунок. Тобто та, яка буде найдешевша, в чеку вам проб'ється безкоштовно. Наприклад, берете за 169. Ось ця щітка вам буде йти безкоштовно. Тобто платите за цю, ця буде йти безкоштовно. Тобто платите за одну, друга подарунок. Вибір великий, можна вибрати будь-які зараз. Навіть я бачу зі знижкою. На язичке вже прибірка є. Там бірка на язичках. І для укладки, і для сушки, і для. Для чого там ще є? Такі цікаві теж. Цікаво, вони масажують. 129. Навіть ця зі знижкою йде. 129. Не по повній ціні. Можна взяти. Хороша акція. Дуже велика черга зараз в Єві. Це, мабуть, всі беруть Ariel, Herbal Essences і щітки. Я от сам ходжу і думаю, чи варто мені самому взяти Ariel.
там вже взяли декілька банок. Шкода, що акції такі, бачите, на два дні. Я от зайшов от з першого по друге. Два дні акції. Тому відео випущу, от зараз прийду і зразу загружу відео, тому що до 8 години ще маєте можливість прибігти і зробити покупки в Єві. Ось на ці, на щітки, на Аріель. А решта вся акція в Єві триває. Бачу, теж цікава акція. На другу одиницю мінус 50. Тобто купуйте зубну пасту і на другий тюбік знижка 50. Знижка на полісковичі для зубів, тобто для ротової порожнини. Саме найдешевший лісовий бальзам 92 гривні. Так, бачу навіть ось цей якийсь Family Doctor 46 гривень. А самий дорожчий? Да, дивіться, навіть полісся є за 40 гривень, зараз в акції, півлітровий. Хоча не знаю, як його якість. Ну, про цей, де він є, я мовчу взагалі. Лістерін. Я його давно купив по акції, не пам'ятаю за скільки. Це ж трошки нижче. Ну, хороший, да, хороший, не спорю. Хороша штука. По акції, якщо можна, можна ще брати. Так, до речі, зараз знижки на зубні пасти Colgate, але на прям такі суперпаперові знижки пасти. Ну як, на суперпаперові пасти знижки, а на такі трошки бюджетні пасти знижок немає. А на ось ці White, Maxi White, Total. Боже, якийсь Харкоал. Це щоб добре відхаркувати, чи що? Чаркоал. Язик зламаєш, очі поламаєш. Це щоб відхаркувалось добре. Акція на зубні щітки теж. Знижки бачу. Боже, друзі, зараз сотка коштує зубна щітка. Досить зручно зробили, а що бачите, представники фірм зубних щіток повісили зубні щітки, що можна потрогати по пальцями, чи хороші, чи м'які, чи влаштовують тебе ось ці зубні щітки. Це досить добре. Доктор Морган по 30 гривень зараз знижка на таку красиву зубну щітку. Так, що ще можна взяти по акції? Більше нічого не бачу. Що по акції? Боже, 255. А, це електрична, дитяча. Ну, 255 на сьогоднішній день електрична, дитяча. Ну, на батарейці це нормально. Тому що вон є Oral-B, я взагалі мовчу, 979. А тут у нас додатковий день спа. Тільки в Єва купуй будь-який засіб для тіла Утера на суму 199 гривень одним чеком. Там отримай молочко для ванни Малина тієї ж фірми Утера у подарунок. Тобто все, що хочете, берете з цієї фірми Утера і в подарунок молочко. Бачу, що на DAF теж якась акція. Купуй від двох одиниць продукції DAF у будь-якій комбінації одним чеком та бери участь у розіграші одного з 500 подарунків. Один з 250 наборів продукції DAF і один із 250 подарунків сертифікату покупку нижньої білизни в інтернет-магазину Annabelle Arto на суму 1000 гривень. Ось так от. DAF зараз теж зі знижками в Єві. Теж можна дещо собі купити. Так, тут у нас для Petit Marcellier жіночі гелі для душу 250 мл зі знижкою 30%. І скільки вони зараз коштують, не бачу. Цінник не поміняли. А, знижка вже закінчилася з 28 по 28, зрозуміло. Дуже хороша ціна на Greenway. Гель для душу 400 мл, 33 гривні. Тут його в куточок сховали, забирайте. А тут вже розібрали Greenway крем-гель для душу 600 мл. Якщо є ще в вашій Єві, обов'язково собі візьміть. Так, хочу сказати, що на всю фірму Лірен знижка 50% повністю. Де ви бачите ось цей Лірен, на всю продукцію знижка 50%. Так що, хто полюбляє,
Лірен може собі зробити такий невеличкий подарунок і купити все, що йому подобається. Зараз досить гарно зекономити. Чудово, це дуже чудово, так. Да? Дійсно все зі знижкою 50%. Дуже хороша ціна на Лірен. І я вам скажу, що це чудово. Супер. Отож, поспішайте. Це супер знижка в Єві на фірму Лірен. Я буду закінчувати відео всім економних покупок. І до зустрічі.